Верховна Рада України скасувала так званий закон Савченко, який був прийнятий у грудні 2015 року. Згідно з цим законом, день попереднього ув'язнення зараховувався як два, через що багато злочинців достроково вийшли і вчинили повторні злочини. Відтак тепер, після скасування цього закону, попереднє ув'язнення у разі засудження зараховуватиметься у термін покарання як день за день. То що думаєте особисто ви з цього приводу? Дізнаємося далі. Це «Точка погляду», програма, де звучать ваші думки і пропоновані рішення. Далі слово громаді. Дуже добре. Я думаю, що дуже добре. Я вважаю, що дуже багато людей дійсно є незаконно засудженими. В принципі, і поки вони сидять в СІЗО в дуже поганих умовах, це дуже погано для тих людей. Тобто я рахую, що зараз на даний момент є дуже багато невинних. І тому те, що його скасували, в принципі, це, напевно, гірше на даний момент, на мою думку. Ну, я думаю, що зря скасували. Та я думаю, що його не треба було і приймати. Скоріше за все, це краще. Давно пора, бо я постраждавший по закону Савченко. Закон необдуманий. Я згоден, треба було, але не всіх підряд випускати. Дуже негативно. Багато. Варто було переглянути багато деяких речей. Є багато людей, яких ви відпустили, і не варто було цього робити. Через то сталося багато крадіжок. Місяць, на мою думку, це добре, що його скасували, тому що він гуманізував наші відносини суспільні в Україні, і нічого доброго він не зробив. На мою думку, це добре. Та як можна ставитися негативно? Добре. Ставлюся, швидше за все, правильно, тому що якщо люди будуть засуджені, то ну, це буде їм певного роду трошки привілеї. Ну, якби не привілеї, а буде їм полегшення. Я думаю, що, ну, що це добре, що його відмінили. То, що скасували 50 на 50. Якщо важкі статті, я вважаю, що людина повинна відповідати за свої вчинки. Але є більшість людей, які ДТП, такі ненавмисне вбивство, тобто людина з необережності попала в тюрму. І такий закон, я думаю, для таких людей потрібен. Мені здається, що тут в країні робиться все, яким вигідно. Я б не ставлюсь негативно до того. То добре, позитивно, навіщо випускати зеків? Парламент вніс зміни до законодавства, фактично скасувавши так званий закон Савченко, який передбачав зарахування одного дня попереднього ув'язнення за два дні позбавлення волі. Тепер зміни передбачають, що попереднє ув'язнення зараховується судом у строк покарання у разі засудження до позбавлення волі день за день. Відтак, суду дозволяється при призначенні покарань враховувати попереднє ув'язнення і пом'якшувати покарання або повністю звільнити засудженого від його відбування. Внести відповідні зміни до законодавства і скасувати скандальний закон Савченко народних обранців зумусили негативні наслідки цього законопроекту, який був прийнятий у грудні 2015 року. Головною причиною появи цього закону було те, що умови в слідчому ізоляторі, де перебувають підозрювані у скоєнні злочинів, в десятки разів гірші, ніж у колоніях. Вони не відповідають елементарним санітарним нормам, негативно впливають на здоров'я, принижують гідність людини. У багатьох випадках їх можна оцінювати фактично як жорстоке поводження з людьми. Це при тому, що йдеться передусім про осіб, які ще не визнані судом винуватими у вчиненні злочину, а лише підозрюється у цьому. У перспективі вони можуть бути як засуджені, так і виправдані. Очевидно, що умови перебування українських СІЗО не відповідають ні міжнародним стандартам, утримання під вартою під час досудового розслідування, ні конституційним приписам стосовно прав і свобод людини. В Конституції України визначено, що людина, її життя, здоров'я, честь і гідність, недоторканність і безпека визначаються найвищою соціальною цінністю. Законом також встановлено, що кожен має право на повагу до його гідності, і ніхто не може бути підданий катуванню, жорстокому, нелюдському або такому, що принижує його гідність, поводженню чи покаранню. З огляду на ці обставини, певний сенс у прийнятті закону Савченко був: держава повинна забезпечити належні умови перебування у СІЗО. Це її конституційний обов'язок. Але якщо вона не здатна чи не хоче виконати ці зобов'язання, то мусить щонайменше компенсувати заподіяну шкоду здоров'ю та іншим правам тих, хто утримується у таких умовах. Автори закону Савченко в основу компенсації за неналежні умови перебування в ізоляторах вибрали принцип зарахування день за два. Тобто один день перебування у СІЗО прирівнюється двом дням позбавлення волі у в'язниці. Хоча, як зауважують експерти, могли бути застосовані інші підходи, які б, зокрема, сприяли зменшенню строків перебування в слідчих ізоляторах, змушували б державу кардинально змінювати умови тримання підозрюваних, а також змушували слідчих та суддів дотримуватися процесуальних строків розслідування справ та їх розгляду судом. Адже чимало людей роками сидять в ізоляторах, допоки їхніх справа нібито вивчається. Позитив закону Савченко полягає у тому, що він на законодавчому рівні зафіксував серйозну соціальну
соціальну і правову проблему. А це ставлення держави до людей, а саме тих, хто підозрюється у вчиненні злочинів. Водночас закон Савченко має і негативну сторону, яка і стала підставою для пропозиції щодо його скасування або щонайменше зміни. Слабке місце у тому, що убивці, гвалтівники, грабіжники, корупціонери масово почали виходити з в'язниці раніше терміну. І за офіційними даними, 15% звільнених повторно вчинили злочини. Ну, на мою думку, вони подивилися, велика преступність. Вбивають людей, грабують, по квартирах ходять. Ну і заставили, і Верховна Рада молодець, пішли, файно зробили. Дуже файно зробили. Що когось робили, випустити, от і все. Думаю, що може був хтось зацікавлений в тому. Може треба було когось випустити, і вони випустили, а тепер? Та причини, напевно, все-таки політичні. Всі хотіли підтримати Савченко. Савченко, можливо, сама не до кінця розібралася з тим законом. Ну, її там попросили трошки, хотіли пропіарити, скоріше за все. Я думаю, що там багато до чого доклалася батьківщина. Батьківщина її поставила першим номером у своєму списку. І ура-ура, за допомогою Савченко багато що ми пролізли до Верховної Ради. А тепер ніби які не дуже вона їм і потрібна, правильно? Думаю, що вони не цілком розібралися в цьому законі, а потім скасували, власне, через те, що він за собою потягнув негативні наслідки. Ну, відверто кажучи, я думаю, що наші депутати так, знаєте, сидять, ну, треба щось поробити. І починають, то приймають, то скасовують. Аналогічна ситуація з тими соціальними мережами. Треба щось робити, от вони і роблять. А що вони роблять, вони самі деколи не зображають, якщо чесно. Ну, вони пояснювали, причина була основна та, що треба було випустити Надію Савченко, звичайно, за яку боролася вся Україна. І вони того досягли. За словами чиновників, близько 10 тисяч ув'язнених достроково вийшли з-під варти за законом Савченко. З цієї кількості 1500 осіб вчинили злочини після звільнення. Зокрема, було скоєно понад 50 вбивств, 25 зґвалтувань, 30 випадків нанесення тяжких травм, 1500 крадіжок, майже 300 грабежів, 125 розбоїв, 70 шахрайств та 30 хуліганств. У січні 2016 року, згідно з цим законом, вийшов з в'язниці суддя Ігор Зварич, якого засудили до 10 років позбавлення волі за хабарництво. Крім того, суд зменшив термін засудженому до 8 років в'язниці Андрію Слюсарчуку, відомому як доктор Пі, і він вийшов теж на волю. У квітні того ж року вийшов з тюрми засуджений за вбивство колишній депутат Верховної Ради Віктор Лозінський, а організатор наймасштабнішої будівельної афери «Еліта-центр» Олександр Волконський вийшов із СІЗО. У Нацполіції вже підрахували, що протягом 2 років через закон Савченко на волю раніше від свого терміну могли вийти 50 тисяч злочинців. Погіршилося дуже, вдвоє навіть. Та погіршив, зараз дуже багато вбивств. Віза кожен день, що вони повиходили на волю, вони не поміняли. Є багато, які нормальні пацани, дійсно, яких люди, може, і там і сиділи, я не мови нема, але дуже багато є, які, я рахую, що вони повиходили і далі займаються, ніж займалися. Можливо, і погіршилось, я в це не вникаю на даний момент. Я думаю, що ні, що ще більше, напевно, стало. Не знаю, чи вона від того погіршилася, чи від того, що життя таке погіршилося, розумієте? Я вважаю, як життя добре, то того криміналітету є набагато менше. Зросла. Мені здається, що вона щораз зростає. Ну, я особисто не стикався, але думаю, що погірше, бо як випустили всяких розбійників, насильників, то я думаю, що погірше. Звичайно. Ну, коли їх всіх повипускали, то звичайно, що зміни. Ну, я не знаю, чи через оцей, але наскільки ми бачимо і чуємо, я таки думаю, що зросла. Я думаю, це зроблено тільки для того, щоб показати, ми щось робимо. А насправді нічого не роблять і... Якщо чесно, його не було і взагалі його не треба було приймати. Тому що повиходили дуже багато людей, які мають бути там. Вони не мають ходити тут. Через прийняття цього закону дуже багато злочинців вийшли на свободу, дуже багато по тому закону рецидивістів розгулюють. І криміногенна ситуація небезпечна і дуже небезпечно стало гуляти по вулиці ввечері. Не думаю, що вже змінилося. З огляду на негативні наслідки закону, урядовці намагалися його дещо змінити. Був розроблений відповідний законопроект. Його суть зводилася до того, що принцип «день за два» поширювати лише на тих осіб, які засуджені до позбавлення волі за вчинення злочинів невеликої та середньої тяжкості. А отже, він не буде поширюватися на засуджених за тяжкі чи особливо тяжкі злочини, а також засуджених за повторне вчинення злочинів. Такий законопроект з першого погляду виглядав логічним, справедливим і суспільно привабливим. Але за словами юристів, з правової
а тим більше конституційної сторони, урядовий законопроект був дуже вразливим. Адже він фактично пропонує поділити тих, хто утримується у СІЗО в однакових умовах, на два сорти. Тих, яким ці умови зараховуються, і тих, яким ці умови не зараховуються. А це порушує конституційний принцип рівності усіх людей у своїй гідності, правах та перед законом. Єдиним правовим мірилом оцінки тяжкості вчиненого злочину і небезпечності особи, яка його вчинила, є покарання, а не умови перебування у СІЗО. Відтак, сортувати співкамерників на два сорти, що найменше, неправильно. Натомість потрібно по-державному вирішити проблему, а вона у неналежних умовах перебування у СІЗО і затягуваннях в розслідуванні злочинів. На мою думку, ну можна було там правильно трошки там змінити. Можна було трошки змінити, то бо дуже багато мені кажеться, повипускали дуже багато, що не дійсно злочинці були, що їх не варто було відпускати. Тут є дві сторони медалі, в принципі. Тому то така неоднозначна ситуація. Ну, може змінити, бо більше його би якось пасувало, я так собі думаю. Скоріше за все, треба було внести певні правки для того, щоб, наприклад, під час розгляду справи це не нараховувалося, а після розгляду справи, вже після винесення певного вироку, вже би тоді нараховувалися оці дні відсиджування людини, тобто перебування її в СІЗО чи в певному місці утримання. Моєю думкою, можливо, його ще треба було спочатку взяти під обговорення серед депутатів, щоб його прийняли. Можливо, на другому читанні, можливо, вже його якось, як би це сказати, модернізували, і тоді б вже могло щось краще з того вийшло. Ні, я думаю, що його треба було просто переглянути, доопрацювати. А я думаю, що не треба було нічого, так? Воно так було, так треба було лишити нічого. Я не буду коментувати, оскільки я не експерт, але я вважаю, все-таки допрацювати його потрібно. Ні, повністю скасувати, то його взагалі не треба було приймати. Це було політичне рішення спеціально для певного часу, конкретний період часу. Це було комусь вигідно, а зараз, певно, стало невигідно і не його відмінили. Поява закону Савченко викликала неоднозначну реакцію суспільства. Одні його підтримали, інші ж вважали помилковим. Утім, вже зараз стало очевидним те, що закон є далеким до досконалості, що призвело до чималих негативних наслідків. Очевидним залишається і те, що Україні потрібна реальна пенітенціарна реформа. Ви дивилися «Точку погляду», пам'ятайте, для нас ваша думка важлива. І до зустрічі вже завтра, тільки на «Правда тут».